Распаковочка. Вот так вот мы, ребята, служим. И представьте, вот этот человек в таком состоянии 5 дней, 5 суток. Вы не представляете, що це і як це. Навіть пакети не допомагають. Донбаська багнюка як глина. За лічені хвилини на холоді вона застигає, наче цемент, і перетворює берці на непідйомні кайданки на ногах. І в них під обстрілами, швидко пересуваючись по цьому болоту і з повними води чоботами, наші армійці відбивають атаки ворога. По коліна в багні. І Збройні сили України, незважаючи на це, ефективно виконують поставлені завдання. Фронтова реальність нині це... Окоп та бліндаж залито все водою десь по щиколотки. Не можна зробити оперативно швидко систему дренажів, які б забезпечили сухість в окопах. Також для підготовки трапиків з дерева, так, щоб можна було по них ходити. На тих позиціях, де це можливо, було зроблено. Але є позиції, які знаходяться під постійним вогневим впливом противника, і облаштувати їх ще не вдалося. Золоте правило виживання на фронті всі ці 8 років війни. Чим глибше зариєшся в землю, тим більше шансів вижити. Його наші бійці намагаються дотримуватися попри все. Однак нині... Лінія оборони дуже динамічна, дуже швидкоплинна війна. Ну, закріплення тих чи інших позицій буває день, буває два, буває тиждень, ну там максимум декілька місяців. І потім змінюється. Подивіться на ці фото. Це позиції на Бахмутському напрямку. У випалену пустелю російська артилерія перетворила лісисту місцину. І, зокрема, і через це дощова вода та багнюка рікою заливає окопи та бліндажі. Протягом тижнів, можливо, навіть місяців у бійців. Це в контексті того, що зараз починаються вже морози, почалися морози, точніше, випав сніг, частково десь він розтанув, десь він ще зберігається. Це потопи в цих самих окопах, потопи в бліндажах, тому що бійці не можуть навіть просушитися. Ті самі берці, ті самі штани теплі, теплі куртки, бушлати, вони мокнуть, їх треба міняти, прати. Вони швидко брудняться, вони швидко приходять негідність. Тобто цей склад таких речей завжди потрібен, форми теплої, теплих спальників, теплих речей. Але вони не нарікають, роблять свою справу. Черпаємо воду, але справляємося зі всім. І готуються до бою. І в це важко повірити, але навіть за таких умов українські вояки створюють мінімальний затишок, аби хоч трохи перепочити. Не втратити почуття гумору та цінити кожну хвилину життя, бо на нулі вони безцінні. Мама Валери, дякуємо вам за сина. Я знаю, ви будете дивитися. Завжди мечтав відпраздновувати свій день на природі в кругу друзів. Така погода б'є по логістиці, коли доїхати до передової може далеко не кожен автомобіль, а це і підвіз боєприпасів, і евакуація поранених. Та й тут наші бійці знаходять плюси. Дорогу, поля розмиває вщент. І відповідно логістика хлопців ускладнюється набагато. Холод, бруд, відсутність відпочинку місяцями. Ці нелюдські умови військові називають тимчасовими незручностями, а головною радістю – опинитися там, де є зв'язок. Коли ти телефонуєш рідним, близьким, запитуєш, як справи, вони кажуть, немає світла, води, але немає окупанта, це саме головне. Хлопці, ви тримайтеся там, а ми тут точно вистоїмо і зробимо все, щоб вам там було нормально. Оці речі, вони мотивують настільки, ви навіть собі не уявляєте, що те болото ні по чому просто. І все, до чого закликають нас у тилу, це приготуватися, запасатися теплими речами, водою, свічками і продуктами, аби вистояти та перемогти ворога і холод, і темряву разом. Бо міцний тил – то найпотужніша зброя ЗСУ. Ірина Багле, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».